8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських військових поранено минулої доби на Донбасі. Активність окупантів знову підвищувалася. Російські найманці накривали вогнем із заборонених мінськими угодами артилерійських систем, мінометів, гранатометів та іншої стрілецької зброї. Загалом напередодні зафіксували 10 ворожих обстрілів. На пунктах пропуску на Донбасі і Україні необхідна постійна присутність лікарів. За попередній рік на КПВВ Донеччини і Луганщини померли 27 людей, переважно літнього віку. На перетині лінії розмежування їм ставало зле, повідомив представник Офісу українського омбудсмена Павло Лисянський. Він зазначив, що протягом 2019-го бригади швидкої майже 300 разів виїжджали на такі виклики. Саме тому Офіс омбудсмена закликав місцеву владу забезпечити постійну роботу медиків на КПВВ. Колишньому начальникові головного управління державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області Віктору Федорчаку повідомили про підозру. ДБР звинувачує його у неналежному виконанні службових обов'язків, що призвело до 4 масштабних пожеж у дитячому таборі «Вікторія», в обласній психіатричній лікарні, в готелі «Токіо Стар» і в коледжі. Загалом, унаслідок цих трагедій загинули 36 людей. Якщо провину Федорчака доведуть, йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Суд обрав запобіжний захід підозрюваному в убивстві Аміни Окуєвої Ігорю Редькіну. Його заарештували на 2 місяці без можливості внести заставу. Нагадаю, 30 жовтня 2017 року біля селища Глеваха на Київщині від пострілів з автомата загинула Аміна Окуєва і був поранений її чоловік Адам Осмаєв. Слідчі дії у справі тривають. За даними поліції, до групи нападників входило 7 осіб. Декого затримали торік у вересні. Замовників досі не встановили. У Нікополі на Дніпропетровщині викрили нарколабораторію. Її влаштували 2 містян просто в себе вдома. Крім психотропів і обладнання для нього, поліцейські вилучили саморобну зброю, понад 500 набоїв та корпус гранати. Усе направили на експертизу. Наркоділкам загрожує до 7 років за ґратування. До злочинної діяльності причетні 2 раніше засуджені місцеві мешканці 1975 та 1978 років народження. Під час слідчих дій поліцейські вилучили близько 500 грамів метадону, 3 кілограми марихуани, майже 100 грамів метамфетаміну, прекурсори, інші речовини та обладнання для виготовлення наркотичних засобів та психотропів. Понад 1500 школярів не вийшли на навчання після канікул у Вишневому під Києвом. Їхні батьки оголосили протест. Людей обурює, що діти змушені вчитися в старому приміщенні, де учнів більше за норму у 5, хоча поруч новенький корпус, який вже 2 роки як збудували. Хто і чому затягує з відкриттям, з'ясувала Ольга Клюєва. Старий корпус школи, побудований у 60-ті роки і розрахований на 340 учнів, щодня приймає понад 1500 дітей. Навчання в 3 зміни. Взимку частина дітей йде до школи, коли сонце вже сідає. В 2 урок уже починає темніти, 7:30 закінчуємо, йдемо домой. Я не можу вже робити уроки нормально, я хочу спати. Під клас віддали навіть директорський кабінет, але школа не гумова. Непристосовані класні кімнати, порушення санітарних норм. Щоб достоятися в черзі до вбиральні, перерви не вистачає. У нас дуже коротка перерва, і ми не можемо встигнути в туалет сходити. Понад 5 років батьки боролися за початок будівництва нового корпусу. Влаштовували акції протесту і навіть дороги перекривали. І нову школу таки звели, але тепер інша біда. Вже 2-й рік навчальний корпус не можуть ввести в експлуатацію. Нам обіцяли, що 13 січня після канікул ми вже вийдемо навчатися в цю школу. Але так сталося, що 8 січня ми зателефонували в область і нам сказали, що навіть ще не подали документи до ДАБІ. Тому нас це обурило, і ми вирішили, що ми будемо страйкувати, дітей не пустимо до старої школи, але терпіння наше вже закінчилося. У новому приміщенні майже все готово. Батареї теплі, світло підведене, водопостачання працює. Навіть парти, локери та обладнання для спортзалу завезли. Втім, попри обіцянки відкритися після канікул, дітей у нові класи досі не пускають. Підрядник запевняє, що може відкрити новий просторий корпус хоч завтра. Але все гальмує паперовий бар'єр. Документи на отримання сертифікату департамент здав уже. Тобто процес ввода в експлуатацію цього об'єкта вже пішов. Тобто ми практично всі роботи виконали. Зараз ходимо просто, моємо, підкрашуємо, підбілюємо. Фактично школа готова. Обурені батьки, які стомилися роками чекати, не пустили дітей до школи і влаштували незвичну акцію з вимогою дозволити навчання в новому корпусі. Ми хочемо, щоб діти
скажем, нащедрували на школу, щедрувати, колядувати на совість чиновникам, на відкриття школи. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Посадовці пообіцяли відкрити новий корпус вже у лютому. Наразі до приміщення завозять обладнання для кабінетів фізики та хімії. Ольга Клюєва, Вячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. В Ірані затримали чоловіка, який зняв відео, як в український Боїнг над Тегераном влучає ракета. Його звинувачують у заподіянні шкоди національній безпеці країни. Водночас журналіст Наріман Гаріб, який першим оприлюднив ці кадри, заявив, затриманий не має жодного стосунку до цього відео. Мовляв, людина, яка це насправді зробила, у безпеці. А це ще одна брехня іранської влади. В американській школі знову стрілянина, цього разу у місті Бель-Ер, штат Техас. Від поранень загинув 16-річний учень. Нападник втік, за кілька годин його та ще одного підозрюваного затримала поліція. Для пошуків стрільця правоохоронці скористалися безпілотником. Триває слідство, що спричинило конфлікт між школярами, наразі не повідомляють. У Каліфорнії пасажирський літак скинув реактивне пальне над житловими кварталами, зокрема над кількома школами. Діти й дорослі скаржилися на запах у повітрі, який, за їхніми словами, роз'їдав очі. Постраждалим надали медичну допомогу. Лайнер працював і прямував з Лос-Анджелеса до Шанхая. В авіакомпанії кажуть, він був змушений скинути пальне внаслідок аварійної ситуації на борту. Нову станцію в Антарктиді на острові Кінг-Джордж відкриє сьогодні Бразилія. Її спорудження обійшлося у 100 мільйонів доларів. Звели комплекс на місці колишньої бази, яку 8 років тому зруйнувала пожежа. Урочисте відкриття планували напередодні, та церемонію відклали через погану погоду. Літаки з урядовцями і науковими співробітниками не змогли сісти на острові. Імпровізовану лікарню для коал облаштували в австралійському Кенгуру. Там виходжують тварин, які постраждали від нищівних пожеж. Як лікують погорільців і куди направлятимуть потім, розповість Анна Філь. Це коала номер 64. Без імені, бо усіх пацієнтів, які прибувають до цього шпиталю, назвати не встигають. Промиємо фізрозчином, потім намастимо маззю і за тиждень загоїться. Цього хворого привезли кілька днів тому з опіками кінцівок. На щастя, не смертельними. Під анестезією тварину оглядають ветеринари. Кажуть, ведмедик швидко йде на одужання, та нові постраждалі прибувають щодня. Ми працюватимемо тут щонайменше місяць-півтора. Саме стільки часу потрібно, щоб вилікувати нинішніх пацієнтів. Утім, пожежі тривають, тому, вочевидь, потерпілих буде ще більше. Вогонь винищив половину території острова Кенгуру. Раніше він славився своєю незайманою природою і слугував домівкою для 46 тисяч коал. За підрахунками ветеринарів, нині залишилося близько 9 тисяч. І вони потребують особливо ретельної охорони. Популяція коал на острові Кенгуру унікальна. Головне, що тутешні тварини не є переносниками хламидіозу – інфекційної хвороби, яка для коал може бути смертельною. Тим особам, які полишили острів, назад повертатися вже не можна. Тому нам не вдається завести сюди коал, щоб відновити популяцію. Ще одна проблема – куди повертати тих, хто вже одужав. Працівники місцевого заповідника кажуть, найімовірніше доведеться споруджувати для коал вольєри і привозити корм. Шкода від пожеж катастрофічна. 90% лісів винищив вогонь, тож тепер коалам просто немає де жити. Австралійські пожежі вирують уже півроку. Вогонь забрав 28 людських життів. Скільки тварин загинуло, точно порахувати неможливо. Екологи називають приблизну цифру – мільярд савців, птахів і рептилій. Серед них – тисячі коал. Австралійці навіть створили петицію. Закликають переселити сумчастих ведмедиків до Нової Зеландії, подалі від вогню. Та фахівці кажуть, палає здебільшого на півдні, а до популяції Північної Австралії стихія поки що не дісталася. Уряд виділив 35 мільйонів доларів, щоб лікувати погорільців і насаджувати нові ліси. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.